Школа у Банилові розрахована на 450 дітей, однак тут навчається понад 600. Щоб помістити усіх дітей, у коридорах облаштували ось такі класи. Так проходить урок англійської мови в учнів 6 класу. Вчителька Іванна Маліванчук каже, дітей поділили на дві групи. Через брак приміщень частина учнів займається в коридорі. Вправи біля дошки діти не виконують. Важко проводити урок у таких умовах, адже іноземна мова потребує не тільки підручника, але і дошки, і якихось сучасних засобів для навчання. Тому нам дуже важко, надзвичайно. Мені доводиться прислухатися до учнів, погано чути, адже ми знаходимося на коридорі. Учні першого класу навчаються в переобладнаному коридорі. За словами вчительки Анастасії Діаконюк, тут дітям затісно. Для нашого класу це, звичайно, замало, завузько. Мусимо міститися. Бачите, що в нас було інакше покладження. Тепер я розклала їх так, і все одно у нас один маленький прохід. Зони ми не маємо де розмістити, як вимагає наша нова українська школа. Також в школі немає кабінетної системи. Є такі уроки, як фізика, і там вже у нас класи. Діти, і ми вже не можемо йти в фізичний, там досліди і так далі. Ми маємо сидіти у своєму кабінеті. Так само на перервах. Дуже багато дітей, хаос. Учнівська їдальня розрахована на 60 дітей, каже кухарка Мирослава Івоняк. Аби вчасно нагодувати всіх, деякі класи приходять на обід під час уроків. Бачите, тут у нас стоять готова продукція, ми не маємо куди її розмістити. Мусить стояти на духовці, на столах. Ось так ми працюємо. За словами директорки школи, щороку перший клас приймають приблизно 80 учнів. Розміщувати їх ніде. В цьому навчальному році ми знову наберемо попередньо 3 класи. І стоїть проблема, де діти будуть навчатися. Ви, певне, побачили, наші коридори шкільні загороджені під класи. Ми зараз знаходимося з вами в ресурсному центрі, де зараз він слугує і учительською. Біля школи залитий фундамент для ще одного корпусу. Однак, за словами голови громади Василя Соломка, на його будівництво громади немає грошей. Відтак хотіли зробити капітальний ремонт вільного приміщення в селі та перевести частину учнів туди. По кошторису 5 мільйонів 600 тисяч гривень, 560 тисяч гривень ми запланували в бюджеті вже на цей рік фінансовий, але чомусь цей проєкт не пройшов по Державному фонду регіонального розвитку. Якщо зараз ця проблема не вирішується, вже з 1 вересня, напевно, прийдеться нам або ще коридори забудовувати в школі, або другий момент, щоб діти працювали, верніше, навчалися у дві зміни. Ну, це, я думаю, що це не вихід становище, це неправильно. Щоб зменшити навантаженість у школі, дітей старших класів можна підвозити на навчання в заклад у селі Бережниця, каже директорка обласного департаменту освіти Людвига Цуркан. Ми би рекомендували би подумати про такий варіант вирішення проблеми. На відстані 7 кілометрів знаходиться ще одна школа. Там навчається 70 учнів, а потужні школи – 150. Можливо, є такий варіант, щоб учні старшої школи тимчасово були переведені на навчання в цей заклад, поки вирішується проблема фінансування школи, добудови чи створення іншого закладу. Впродовж дня ми намагалися дізнатися, чому капітальний ремонт будівлі в селі не включили до програми фонду регіонального розвитку. У обласному департаменті комунікацій відповідь Суспільному не надали. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному.